Вбивство в Єрусалимі. Чоловік з ножем напав на 23-річну дівчину в трамваї. Від завданих ударів серце постраждалої зупинилося в кабіні швидкої. Трагедія сталася кілька годин тому, також є поранені. Водій трамвая, почувши про напад, різко загальмував. Двоє пасажирів не втрималися і впали на підлогу. Серед травмованих – вагітна жінка. Нападника одразу затримали. Це 57-річний чоловік. Він перебуває на обліку у психлікарні. Місцева поліція уже назвала напад терактом.